У Хорватії ще 13 грудня 2002 року прийняли конституційний закон про права національних меншин. Законом задекларовано: права і свободи членів національних меншин, що є основними правами і свободами людини, є невід'ємною частиною демократичної системи Республіки Хорватія та користуються необхідною підтримкою та захистом, включаючи усі необхідні заходи вжиті на користь національних меншин, етнічне та мультикультурне розмаїття, дух розуміння, взаємоповага та толерантність сприяють кращому розвитку Республіки Хорватія. Питаннями нацменшин у Хорватії займається спеціально створений орган Рада з питань національних меншин. Українці також є членами цієї ради, а ще представники меншини обираються депутатами у міські, районі та обласні ради. Законодавство Хорватії стосовно національних меншин голова ради називає одним із найліберальніших у Європі. У Хорватії діють ліберальніші закони. Наприклад, у Європейському Союзі товариство чи якась організація мусить існувати 5 років, щоб змагатися за кошти. У Хорватії це термін 2 роки. За законами Євросоюзу мусить бути щонайменше 100 членів організації, а у Хорватії це число зменшене до 20 членів. Закон про права національних меншин у Хорватії не лише декларують, а й справно виконують. Лише у минулому році, за словами Олександра Тулнауера, Республіка Хорватія, незважаючи на кризу, виділила 19 300 000 євро на програми національних меншин. Зараз країна в очікуванні вступу у Європейський Союз. Це має статись 1 липня 2013 року. Хорватія стане 28-м членом Євросоюзу. Тож голова Ради нацменшин зазначає, законодавство має пристосуватися до європейських стандартів і законів. Нас чекає велике перестроювання. Справа йде до перемін. У майбутньому будуть вищі вимоги щодо виділення коштів, витрачання, їхнього контролю і звітування. Але ми, Хорватія, горді і можемо пишатися правами для нацменшин і гордо вступаємо у Європейський Союз. Українці добре інтегровані в хорватське суспільство, тож Хорватія не залишиться осторонь питання національних меншин. Про це у переговорах заявив і голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний. Треба це розвивати, що ви вже зробили вставлення до української меншини і українська, і до інших меншин. Я думаю, цей позитивний досвід, як ви привнесете в Європейський Союз, це буде і посилювати Європейський Союз. Хорватії є чим гордитися. Українці навчилися працювати, вчаться працювати з європейськими фондами, що передбачені на національні меншини, особливо молодь. Бо об'єднання Європа – це Європа різних націй, різних етнічних груп. Це не лише Європа територій чи капіталу. Я думаю, так вона має бути.